Працюючих українців стає менше, а пенсіонерів – більше. Тому пенсії зростають повільніше, ніж зарплати. В Україні ключовою є солідарна система пенсійного забезпечення. З одного боку, держава гарантує, що кожен пенсіонер отримає пенсію, з іншого – передбачені державою виплати занизькі. Однак можна самотужки забезпечити собі старість завдяки поширеній у світі системі недержавних пенсійних накопичень. Як це працює в Україні, розкаже Вікторія Вахрушина. Довірити своє життя на пенсії можна державі. Однак є альтернатива. Одна з них – недержавна пенсія. Її можуть забезпечити на державні пенсійні фонди, страхові компанії через страхування довічної пенсії і банки через пенсійні депозити. Зокрема, додаток до державної пенсії може отримувати будь-хто, каже експертка Юлія Дзевель. Для цього не обов'язково мати стаж та робити відрахування до пенсійного фонду. 30% населення, працездатне населення України, неофіційно працює або просто не працює і буде претендувати через 10-20 років теж на ці державні виплати. Враховуючи те, що у нас демографічна криза, немає народжуваності, у нас є певні якісь економічні проблеми, які склалися особливо за останні там роки, да? Життя в країні. Тому проблема того, що кожній людині можна забезпечити гідний рівень життя, це просто неможливо. Подбала про своє майбутнє пані Людмила. 70-річна жінка свого часу працювала на декількох роботах, а гроші заощаджувала і накопичувала їх понад 10 років. Щорічно до 5 тисяч гривень. Ми говорили, допустимо, наскільки це цілесообразно, наскільки буде увеличена сума, якщо буде все в порядку, що буде, якщо дійсно якийсь нещасний случай і так далі, це все було оговорено. А от дніпрянка Ольга підписала накопичувальний договір зі страховою компанією на 25 років. Хоча, зізнається, тривалий час на це не наважувалась. Видя тенденцію в нашій країні, коли пенсійний стаж увеличується, коли возраст пенсійний росте, и видя, какие суммы получают наши нынешние пенсионеры, понимаешь, что если ты о себе не побеспокоишься, пока у тебя есть силы и возможности, о тебе никто не побеспокоится. Государство явно не хочет подставлять свои плечи для граждан. Ну, а рассчитывать на детей, я считаю, это несправедливо. Можно самостоятельно обрати валюту виплат та скільки грошей хочете отримувати щомісяця. А якщо захочете, то можете всі кошти оформити на іншого отримувача. Це дуже багато молоді, мене це радує, яка звертається. Це айтішники, це люди, які працюють з іноземними компаніями, чи є іноземні роботодавці, які розуміють, що таке недержавна пенсія, яка складає більше 50, ну, сьогодні 50% там, в тому ж США там, чи в якихось інших, да, країнах світу, вони розуміють, що потрібно про це думати завчасно. Віддаючи перевагу тій чи іншій системі непенсійного нарахування, фахівці радять звертати увагу на певні нюанси. Зокрема, у НПФ відсутній фіксований щомісячний внесок. Учасник фонду самостійно обирає суму, яку може або хоче сплачувати. У банку пенсійний депозит можна зняти майже будь-якої миті. Натомість кошти в НПФ недоступні до досягнення пенсійного віку. В Україні за перший квартал 2020 року адміністратори недержавних пенсійних фондів вже уклали майже 80 тисяч контрактів. А це на 13% більше, ніж у 2019-му. Здебільшого це люди від 25 до 50 років. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Василь Самовар та Сергій Язовських. Open News, телеканал «Відкритий».